Північний ювілейний центр. У кожному мікрорайоні міста грабують автомобілі. Немає такого дня, аби у Рівненський міський відділ міліції не надходили заяви від потерпілих. Люди, які на сьогоднішній день не мають того статку, і тим більше, які мають проблеми з вживанням наркотиків, це переважно люди молодого віку, не маючи достатньо джерела для того, щоб купити саме ті проблемні препарати, які їм потрібні, вони йдуть на такі речі, як крадіжки з автомобілів. Злочинці проникають у автомобілі як з допомогою підбору ключа, так і ламають замки або розбивають скло. Забирають відеореєстратори, барсетки та гроші. Зазвичай страждають ті власники, які залишають свої транспортні засоби у дворах будинків. Позитивом є лише те, що деяких крадіїв вже затримали. Затримані ряд осіб, групи. Ось, знову ж таки, це переважно були мешканці самого міста Рівно і Рівненського району. До 5 осіб. Відносно людей обрані міри запобіжного заходу, взяття під варту, домашні арешти, по відношенню до них триває досудове розслідування і, відповідно, буде вже дана оцінка судової інстанції.